мене інтерв'ю з Роландом Поллардом. О, господи, це неймовірно. Десь в універі? На Манхеттені. Ми завжди хотіли влаштувати особливий вікенд на Манхеттені. Це буде просто фантастика. Потім, може, покатаємося в кареті? Так. Якщо не буде дощу. Безумовно, ви найцікавіший американський режисер. Зважаючи на те, що це перше ваше важливе завдання, хочете ексклюзив? Який? Обідай без мене. Чому? У нього справжня творча криза. Це ексклюзив. Гетсбі, радий бачити. Я теж радий. Над чим працюєш? Намагаюся зняти модерновий фільм у стилі нуар-класіки. Прикольно. Гаразд. Хочеш знятися? Ей. Ну то зробімо це. Ей, ти не збираєшся відкривати рот? У мене є дівчина, Чен. Пробач, я не можу. Це на 19, камера 2. Екшн! Джош, дощ починається. І стоп! Бачиш, знала, що вийде. Hey, я Джош. Не скажу твоїй подружці. Ешлі, що відбувається? Ти мала подзвонити півгодини тому. Це фільм за 17 мільйонів доларів, а ролі він не подобається. Ти називаєш його ролі? Так, і ми з Тедом маємо його знайти, поки не почнеться один з його божевільних нападів. Що за Тед? Це твій хлопець? Так, він трохи ексцентричний. Ролі? О, господи, ви Франциско Вега. Це добре чи погано? Моя сусідка вважає, що ви найкраще після винайдення екстреної контрацепції. Франциско Вега з'явився у місті зі своєю новою подружкою. Моя подруга кинула мене заради кінозірки. О. Що ти робиш тут сама? Я здійснюю мрії. І як саме? За 500 баксів, любий. А як щодо 5000? Мамо, це моя подруга Ешлі Енрайт. Краще вирости і знайди професію. Думаєш, така дівчина захоче жити на сухому пайку? Ти такий дотепний. Вона натрапила на сенсацію. Робота для неї дуже важлива. І я не повинна багато пити. Я стаю пристрасною, агресивною, абсурдною. Я просто... Ей, Ешлі! Я не можу зараз говорити. Що в цьому може бути такого таємного? Хіба що там відбувається щось справді сумнівне? Це справжнє життя. Справжнє життя для тих людей, які не можуть нічого кращого. Це мало бути маленьке, коротке, паршиве годинне інтерв'ю. Та на нього пішли всі вихідні. Я знайшла справжню сенсацію. Зніми цей плащ. Не можу. Я під ним без одягу.